Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той її спасе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі браття, семінаристи, достойні парафіяни нашого Патріаршого Собору, Воскресіння Христового, які так повінця сьогодні наповнили цей найбільший храм нашої церкви. Дорогі браття і сестри, у різних куточках світу, які зараз з нами моляться при помощі нашого живого телебачення. Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, третя з черги неділя Великого Посту, називається неділею хрестопоклонною. Тому що ми вже з вами пройшли половину постного шляху. І начебто, позначаючи оте серце Великого Посту, сьогодні Христова Церква ставить нам перед очі чесний і животворящий хрест Господній. Той хрест, на якому був розп'ятий наш Спаситель. Той хрест, на якому здійснилося таїнство спасіння світу, спасіння мене і вас, усіх людей. В нашому Патріаршому Соборі ми маємо особливий скарб. Ми маємо частинку чесного і животворящого Христа, яку ви можете поцілувати в нас на тетраподі, як начебто цього свідка Бога, який готовий був віддати все для того, щоб спасти людину. Хрест Господній, розп'яття нашого Спасителя є повнотою Божого об'явлення. Коли ми, люди, до кінця зрозуміли, ким є наш Бог, що Він готовий для нас зробити, на яку жертву Він готовий піти, щоб нам з вами дати можливість вічно і щасливо разом з Ним жити. Але щоб пояснити, що означає для нас сьогодні, християн третього тисячоліття, слово про хрест, ми чули з вами читання з Євангелія від Марка. Воно є дуже глибоке, дуже дивне, навіть парадоксальне. І це Євангеліє говорить про хрест. Про хрест не в сенсі якогось предмету, а говорить про хрест як якусь дійсність і істину про наше особисте з вами життя, про наш спосіб існування і спілкування з Богом і з людьми. Каже Христос, коли хтось хоче йти за мною, нехай відречеться себе, цей перший умов. Візьме на себе свій хрест. Це друга умова. І третя. Не стоїть, не сидить, але йде. Йде за мною. Святий Августин пояснює, що слово «хрест» в даному випадку означає наше земне існування. Хрест означає наше життя тут, в нашому тілі, в матеріальному світі. Наш особистий хрест означає все те, що в нашому житті є тимчасове, минуще, матеріальне, смертне, на противагу до того, що є вічне, є Боже. Те, що ми називаємо сьогодні Божим життям у Воскресінні. Ось що означає для нас з вами хрест. Але тих три умови є дуже цікавих і глибоких. Перше, каже Христос, відректися себе самого. Хтось може сьогодні сказати, ну як це так можна?
Як можна самого себе відректися? А тут йдеться про відречення від усього того, що мене зв'язує намертво з тим, що є минуще, з тим, що є тимчасове, з тими моїми особистими певностями, планами на тимчасове життя, з усім тим, що ми називаємо сьогодні такою сучасною фразою «зона власного комфорту». Чому? Бо тоді ми стаємо рабами того, що вважаємо своєю певністю або так званим містечковим щастям. Кожен для себе будує своє маленьке гніздечко, своє тимчасове земне щастя, а тоді стає від нього узалежненим. Для того, щоб справді можна було жити вповні, потрібно вміти переступити через те, що мене зв'язує з тимчасовим, і рухатися вперед. Друге, каже Христос, взяти на себе свій хрест. Бачите, дуже часто та людина, яка хоче бути щасливою тільки на землі, вже і тепер, не вона несе свій хрест, каже Августин, а той земний хрест несе її. Вона начебто пливе за течією. Подібна до тварини, яка шукає насолоду. Насолоду без відповідальності. Взяти на себе свій хрест означає стати відповідальним за своє власне життя, життєві рішення, вчинки. Стати тим, хто творить дійсність, а не стає її рабом. Навіть коли йдеться про тимчасове, про смертне, про те, що болить, те, що є, можливо, для нас незручним і невигідним. А третє, каже Христос, іди зо мною. Він не покидає нас у наших особистих труднощах, немочах. Він нас виймає. Виймає з нашого егоїзму, з нашого самообмеження, з нашої самозакоханості, навіть з наших болючих і непростих обставин життя. Для того, щоб взамін тимчасового дати вічне, замість матеріального – духовне, замість земного – небесне. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Ще один парадокс. Хто не хоче спасти свою душу? Сьогодні навіть багато різних філософів говорять про інстинкт самозахисту. Як то так можна відмовитися від спасіння, порятунку власної душі? Пригадуєте, в часи Майдану з глибини свідомості українського народу виринали такі гасла, такі фрази, які начебто в сучасній мові передавали оці глибокі євангельські істини. Пригадуєте, як на стінах міста Києва ми читали надписи «Байдужість вбиває». Говорячи сучасною мовою, той, хто хоче спасти свою душу, є той, хто дбає тільки про себе, є самолюбом і егоїстом. Ми би сказали, що егоїзм вбиває, байдужість вбиває, тому що егоїзм є подібний до чорної дірки, який хоче заковтнути у себе цілий світ, і того йому буде мало. Той з сучасних духовних отців говорив, що той, хто хоче спасти свою душу, є подібний до пилососу, який висмоктує все навколо себе. Всі соки, всі блага, готовий пожертвувати навіть найсвятішим в ім'я власного «я».
Ви подивіться, що стається з сім'ями, в яких живуть егоїсти? Вони перетворюються на пекло. Що стається із суспільством, в якому живуть егоїсти? Таке суспільство розвалюється, бо не здатне будувати те, що є спільним благом. Кожний шукає тільки самого себе і свого власного добра. Праведний митрополит Андрей Шептицький ще у 41-му році, дивлячись на українське суспільство, говорив так. Є в українців воля будувати свою власну незалежну державу. Але водночас є якась така воля, щоб та Україна була саме такою, якою хоче мати та чи інша політична партія, чи клік, чи навіть та чи інша окрема людина. Можемо сказати, що такий егоїзм вбиває і руйнує державу. Подивіться, якщо наша держава, наше політичне життя, наші політичні партії перетворюються на партії політичного егоїзму, це веде до війни всіх проти всіх. І це було причиною вже не першого такого моменту втрати нашої державності. Державні чиновники і політики, якщо намагаються врятувати свою шкуру, перетворюють наші установи, державні і політичні, на печери розбійників, а не на тих, хто дбають про добро, спільне благо нашої держави. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу, власний егоїзм, для того, щоб збудувати краще майбутнє, для того, щоб втілити Євангеліє в наше особисте життя, то її спасе, каже сьогодні нам Христос. Цілуючи сьогодні чесний і животворящий хрест, просімо Його, щоб оздоровив нас від нашого особистого самолюбства і егоїзму, який руйнує наше життя. Щоб зцілив наші родини, наше суспільство, наше державне і політичне життя від політичного і державного егоїзму. Подивіться, сьогодні ворог людського роду спричинює нові конфлікти, підсичуючи національні чи геополітичні егоїзми. Ми бачимо сьогодні, що діється в об'єднаній Європі, яка є на межі кризи і розвалу через те, що хтось вкладає великі кошти в національні егоїзми. Ті демони, які спричинили Першу і Другу світову війну. Хто сьогодні начебто наново їх викликає з небуття. Але хрест Христовий є знаком перемоги. Знаком поразки демонів. Сили віруючих. Знаком надії навіть для тих, які спочивають у гробі. Поклоняючись сьогодні чесному і животворящому Христу, не біймося відректись себе самих, взяти на себе свій хрест і йти за Христом у вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!